Щодо захисту неба і мирних міст, поговоримо першою темою з Єгором Чернєвим, головою делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступником голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Вітаю вас. Добрий вечір. Давайте нагадаємо і собі, і глядачам, що буквально нещодавно, наприклад, очільник Міноборони Німеччини, пан Пісторіус, зазначив, що буде передана третя установка «Петріот», яка там надійшла в розпорядження Бундесверу з ремонту. Так само Німеччина вже сьогодні оголосила, що шукає країни, які потенційно можуть долучитися до цієї коаліції щодо надання ППО. Як в цілому такі кроки оцінюєте? Наскільки це може бути швидко? Адже давайте не забувати про те, що чимало країн і в Європі, зокрема, мають ці самі установки, зокрема, якщо говорити про «Петріоти», десятками. Тут окремо потрібно сказати дякую нашим німецьким партнерам, попри не надання «Таурусів», але все ж таки дійсно Німеччина по об'ємах допомоги серед лідерів, абсолютних лідерів, і ви абсолютно праві, що насправді в багатьох країнах Європи є системи «Петріот», установки «Петріот», пускові системи самі. І про це навіть кажуть європейські парламентарі. Жозеп Борель сказав про те, що 100 одиниць систем «Петріот» є в європейських країнах, і що не вистачає надати Україні хоча б ту саму кількість, яка там потрібна нам, давайте не 25, давайте там ще плюс 5-7. Це вже дозволить захистити такі міста, як Чернігів, такі міста, як Суми, Харків і так далі. І тут виникає питання, чому, умовно кажучи, Німеччина може, а інші країни Європи не можуть поділитися своїми системами. Так, тут я постійно згадую цей факт, коли минулого року в Вільнюсі на саміті НАТО лише одне місто, якому нічого, в принципі, не загрожувало, було захищено, там, здається, було 12 систем «Петріот». Це така компіляція з різних країн надійшла, але все ж спромоглися одне місто такою кількістю захистити. А в тих самих США, не забуваємо, там понад 60, здається, цих систем, які десь на складах перебувають. Тут ще ж питання не лише про те, що ми захищаємося, але ми можемо вражати ворожі цілі безпосередньо на території тимчасово анексованих, зокрема, поговоримо про Крим, адже там було чутно вибухи, і, зокрема, на військовому аеродромі Джанкоя. А минулої ночі ці самі вибухи були, спалахнула потужна пожежа, про це повідомили місцеві пабліки. Нагадаю, що Литовище – це головний логістичний хаб для російської армії, аеродром може приймати важкі транспортні літаки. Останнім часом моніторингові групи фіксували там пускові установки ворожих ЗРК С-300, С-400, була бавовна, до речі, і в Татарстані, це вже на території РФ. Там безпілотники сьогодні вранці атакували авіаційний завод в Казані. Ворог на ньому виготовляє та ремонтує бомбардувальники Ту-22М та Ту-160М, за допомогою яких потім здійснює ракетні атаки проти України. Врешті, теж партизанський рух зазначає, що росіяни були настільки впевнені в своїх спроможностях, а точніше в спроможностях новітнього комплексу С-400, це система ППО, нагадаю, що ніби туди нічого не може прилетіти і нічого влучити, що навіть запас ракет БК тримали поруч з цією установкою. Чим могли влучити, враховуючи попередні домовленості президента про далекобійну зброю? Так сформулюю питання. Поки не розкривається, чим ми могли влучити, хай це буде сюрпризом для росіян, але є і дрони, які ми виробляємо, які можуть обходити все ж таки системи ППО, які, перш за все, ППО ці самі не бачать, тому що все ж С-300 розроблялося для іншої дещо війни, для великих цілей, для ракет, досить швидкісних ракет, проти повітряна оборона, тобто саме проти літаків. Дрони зараз змінюють все на полі бою, і вони менш помітні для таких систем С-400. І, власне, можливо, це були дрони, можливо, це були ракети, можливо, все можливо, але не будемо розкривати, скажімо так, в прямому ефірі. Не будемо розкривати в прямому ефірі, можливо, потім поза ефіром розкрити цю таємницю. Але давайте не забувати про те, що зараз ведеться активна робота над підписанням безпекових угод з нашими потенційними партнерами. Таких, здається, вже 9 підписано, якщо не помиляюся. І от, зокрема, майбутня безпекова угода США з Україною має працювати не гірше, ніж американський меморандум, скажімо, з Ізраїлем. Про це керівник Офісу президента Андрій Єрмак повідомив у своєму телеграм-каналі. Він провів робочу нараду щодо підготовки документа, написав, що
обговорили основні елементи, сильні сторони вже укладених, так, 9 двосторонніх безпекових угод. Це цитата з його телеграму. Значить, не помилився, та алгоритм дій відразу після того, як Конгрес США ухвалить рішення про військову допомогу Україні. З американськими партнерами провели два раунди переговорів щодо безпекової угоди. Ми узгодили дії з підготовки до чергового раунду, який дасть змогу просунутися щодо тексту проєкту документа. Угода Сполучених Штатів з Україною має працювати не гірше, ніж американський меморандум з Ізраїлем, який підтвердив ефективність спільної дії союзників під час нещодавнього відбиття масованої атаки Ірану на Ізраїль. І тут багато спекуляцій, маніпуляцій, розмов навколо того, чому не допомогли і не допомагають Україні так, як США допомагає Ізраїлю від початків створення цієї країни. Нагадаю, що там 48-49 року, в принципі, такі домовленості щодо партнерства і допомоги, вони були підписані. Але тут є одне суттєве але. Допомога від США Ізраїлю надійшла так досить так вагомо і суттєво лише в 1973 році під час так званого судного дня. І, власне, відтоді почали Сполучені Штати допомагати Ізраїлю. Чому? Ну, пояснення просте, тому що Ізраїль сам спромігся, в принципі, сформувати свою обороноздатність, посилити військо і захищатися. І таких нападів, до речі, на Ізраїль було чимало, адже навколо чимало ворожих сусідів. Яка ваша позиція щодо таких закидів і як ми будемо в подальшому вибудовувати саме безпекову складову між Україною і США? Ізраїль довів західному світу, що він може оборонятися, але також ми не забуваємо, що про, ну, скажімо так, розроблення з Ізраїлем ядерної програми. Вони не підтверджують, але й не спростовуються. Я думаю, що для того, щоб все ж таки не приборкати Ізраїль, а не довести його до використання такої ядерної зброї, якщо вони її виробили все ж таки, західним партнерам вигідніше допомагати Ізраїлю конвенційною зброєю, не ядерною зброєю, і надавати ту допомогу, щоб не дійшла до такої ескалації ситуації. Я думаю, що в цьому також є певна доля рішення Сполучених Штатів і інших західних партнерів. Ну і згадаємо, що з Ізраїлем були непрості відносини з деякими європейськими країнами, саме через ядерну програму, через розробку ядерної програми там, із Францією, по-різному було. І з Сполученими Штатами, до речі, Ізраїль неодноразово бив горщики і також не отримав допомоги. Але тут потрібно також зазначити, що довгий час Сполучені Штати надавали допомогу Ізраїлю технічно, тобто надавали доступ до їхніх технологій. І, власне, базуючись на цих технологіях, Ізраїль в тому числі розвивав своє ВПК і свою обороноздатність. Ми ж такої, на жаль, опції не мали. Сподіваюся, що в цих безпекових угодах все ж таки це отримаємо. І не тільки фінансово, військово, але й саме цю технічну складову матимемо там. Ну, не забуваємо про і близько 3 мільярдів доларів, які практично там щороку виділяли все ж таки США на потреби Ізраїлю, саме на мілітарний блок. І як самі ізраїльтяни кажуть, у нас є практично весь номінал сучасного озброєння, включаючи ядерне. Але це, типу, секрет. Про це ми не говоримо. Давайте ще на одну тему поговоримо, зокрема в частині того, що, знаєте, поки одні боронять країну, інші намагаються заробляти. І саме на військових робота онлайн-казино стане темою розгляду Ради нацбезпеки і оборони. Вже все через неконтрольованість цієї сфери та, можливо, загрозу в безпеці України і суспільства. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Він провів підготовчу нараду з секретарем РНБО, СБУ, Мінцифри та Офісом президента щодо теми грального бізнесу. Я нагадаю, що петиція наприкінці березня, автором якої є військовослужбовець, який, на жаль, Павло Петриченко загинув от буквально нещодавно, вона набрала, ця петиція, практично там за один день, здається. Тут питання в чому? Ми маємо якось обмежити участь в онлайн-казино військовослужбовців, заборонити, хоча не зрозуміло в який спосіб. Чи ми маємо, в принципі, хоча б на період цієї війни заборонити онлайн-казино як факт? Звісно, що з цією проблемою потрібно боротися, але дійсно простого рішення в цьому питанні немає, тому що ми розуміємо, що будь-що в інтернеті дуже складно заборонити. Так, ми можемо обмежити доступ до певних сайтів, до певних доменів, як це ми зробили, наприклад, з однокласниками, чи ВКонтакті, чи взагалі з усім доменом.ру, і зараз
складно, не неможливо, але складно потрапити на сайти. Але є, знову ж таки, VPN, да, через які, якими користуються люди, і які дозволяють проходити на ці сайти. Можна з VPN-ами боротися. Це технічно, теоретично також можливо. Тобто технічні складові цього питання, рішення цього питання є. Але це не 100% вирішення проблеми. Знову ж таки, юридично якось з ними боротися, вони всі в тіні, вони всі сірі. Тут також є і російські компанії, і кіпрські компанії, і інші, до яких просто нашою системою правоохоронною ми не зможемо дотягнутися. Але точно технічно, як мінімум, блокувати це потрібно. Що ж, пропозиції від РНБУ, СБУ, можливо, інших інституцій почуємо вже незабаром. Ми так само обговоримо в подальшому із вами. Дякуємо вам. Єгор Чернів, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки.